Починаю. Нічого страшного. Поздравляйте. Так, усі бачать мій екран? Да. Так. Так, чудово. Давайте, колеги, розпочнемо з авторизації, бо знову ж таки, перше, з чого ми починаємо завжди всі наші тренінги, це авторизація, тому що є декілька нюансів. Я думаю, що ви вже досить досвідчені користувачі, тим не менш краще повторити, ніж потім були запитання. Ми зараз, я буду показувати на тестовій версії ЄДСБ для того, щоб не роком нічого не зачепити, можна так сказати. Тим не менш, у вас буде повторюватись все те саме на бойовій версії. Ми зможемо це потім трошки перевірити згодом. Ну, я також відкрив бойову версію. І так, для переходу ми на адмінську частину ЄДСБ ми використовуємо посилання admin і construction.gov.ua. Перейти можна як за прямим посиланням, якщо ж забули чи з якихось причин там загубили, на публічному порталі єдиної державної електронної системи у сфері будівництва і construction.gov.ua це посилання на вхід також є. Але для того, щоб його зробити менш помітним, тому що воно все ж таки більше для учасників будівництва, на початку воно було у правому верхньому кутку, але зараз його перемістили в самий вниз, і тут є посилання, кнопочка «Вхід до кабінету учасникам будівництва». Коли ви натиснете на неї, ви потрапляєте на адміни construction.gov.ua. Для авторизації вам знадобиться ключ. Авторизація відбувається за допомогою ID.gov.ua. У нашому випадку для входу ми можемо використовувати файловий носій токен, і у вашому випадку також додатково можна використовувати банк ID, тому що ви не створюєте документи і нічого не підписуєте. Тому, будь ласка, використовуйте той спосіб авторизації, який вам потрібен, вам більш зручний, але скоріш за все, у вас ключі зроблені посадовців. Я не знаю, чи на захищених носіях, чи не захищених, але тим не менш, ви маєте змогу за обома варіантами вільно заходити до системи. Якщо у вас файловий носій тут немає жодних проблем, тобто обираєте АЦСК, яке видав вам ключ. Знову ж таки, впевнений, що у вас, скоріш за все, АЦСК Дія. І є проблема в тому, що ну, взагалі ID.gov.ua він підтримує автоматичне визначення АЦСК, але ось з АЦСК ДПС та Дію він якось не дуже справляється. Можливо, через те, що використовується схожі алгоритми. Тобто, якщо за приватом заходити і тут буде стояти ДПС, все одно зайде ну, правильно. А ось якщо з ключами Дія, то краще обирати, що це саме ключ Дії там або іншого АЦСК. Далі, можливо зайти за допомогою токену, але для того, щоб увійти за допомогою токену, необхідна інсталяція веб-бібліотек підпису. Тут є настанова користувача, яка допоможе вам у разі необхідності інсталювати ці бібліотеки на ваш комп'ютер. Єдине, що, знову ж таки, це одна з тих причин, чому ми просимо всіх використовувати Chrome. Звичайно, в Mozilla воно все це буде працювати, але наскільки я знаю, то ось ці бібліотеки вони пристосовані саме до Chrome. Тому якщо ви використовуєте захищений носій і взагалі для забезпечення максимальної сумісності при роботі з ЄДСБ, наші розробники вони попереджають, що необхідно використовувати Chrome. І так, обираємо наш ключ. Вводимо пароль і даємо згоду на передачу та обробку персональних даних. Натискаємо «Продовжити», потрапляємо на стартову сторінку, на так званий дешборд. Тут у нас велика кількість різних сповіщень. Вони стосуються, перш за все, тобто перший блок сповіщення – це тестова версія чи бойова версія системи. Тобто на тестовій, по-перше, є велика кнопка тестового середовища, по-друге, є
посилання, щоб використовувати тестове середовище, і документи, що створені тут, не мають правових наслідків юридичних і не будуть переноситися в бойову систему. Ну, тому що тут велика кількість чернеток і документів, які там взагалі ніколи не потрібні були створені. Далі, ну, у вас є нерозглянуті заявки на реєстрацію підтвердження документів, будь ласка, опрацюйте документи в найкоротші сроки. Коли вона з'являється? Ви бачите у правому верхньому кутку, окрім інформації про моє прізвище, ім'я по батькові, ну, аватарки, кнопочки виходу і статусу, що я увійшов підключено фізичної особи. Якщо в мене буде ключ юридичної особи, відповідно, то буде ставитися юридична особа. Є ще два таких сповіщення. Перше сповіщення, воно говорить про те, що в органі є нові заявки з дії. Ми кажемо про органи державного архітектурно-будівельного контролю зараз і про уповноважені органи містобудування та архітектури. Тобто є нові заявки на розгляд. В даному випадку я знаходжуся, сталася помилка, в даному випадку я знаходжуся як працівник Кропивницької міської ради, і в мене ось є 4 документи на розгляд з дії, і є ще 0 документів на зміну даних, які в мене не опрацьовані. Тобто перша комірка – це нові документи, друга комірка – це зміни даних в документах. Тобто вони відображаються саме, коли надходять документи з дії. Якщо у людини тут по нулях, то значить все добре, все відсинхронізовано. І тут, звичайно, відображаються лише необроблені заявки, тобто документи, які мають статус «очікує відправлення». Ми трохи згодом про це, про нього поговоримо. Ну і тут є ще один дисклеймер з приводу того, що оскільки велика кількість користувачів системи є посадовими особами державних органів, тобто вони є держслужбовцями, і вони повинні використовувати захищені носії, тобто ключі на захищених носіях. Наразі ми не блокуємо вхід по файлових ключах, ну, тому що якщо ми це зробимо, то дуже велика кількість співробітників не зможе входити в систему та працювати. Ще одна причина, чому ми зараз не обмежуємо вхід по файлових ключах, тому що багато органів державного архітектурно-будівельного контролю та уповноважених органів містобудування та архітектури проходять зараз організацію. І в них зараз зміни ключів, багато хто знав про майбутню модернізацію, реорганізацію і не замовляли ключі, ну, на захищених носіях. Тобто вони чекали, коли завершиться реорганізація, і вже на, для того, щоб там не використовувати зайвий раз бюджетні кошти, дочекатися реорганізації і вже тоді отримати захищені носії. Далі, знову ж таки, дисклеймер про те, що ми використовуємо Google Chrome. Про це вже казали. Це рекомендація розробника ЄДСБ. І далі в нас є великий блок, який ми умовно називаємо інструкції користувача і корисна інформація. Є назва ARM, тобто ДБК – органи державного архітектурно-будівельного контролю, уповноважені органи містобудування та архітектури та решта ролей, які доступні в системі. Вони мають, по-перше, посилання на інструкцію, по-друге, посилання на базу знань. База знань – це документ на Google диску, в якому є інформація про те, як робити базові дії, відповіді на найпоширеніші питання. Є зміст, і можна подивитися скорочення, подивитися посилання на нормативну правову базу, чому робиться саме так, тобто коли там чиновники запитують, що мені робити, в більшості випадків ми їх посилаємо саме сюди для того, щоб вони почитали, тому що більшість питань вони автоматично відпадають, коли ми посилаємо їх сюди. Ну і це стосується решти ролей, але знову ж таки на даному етапі нам цікаво співробітники, ну фактично документи двох типів. Перше – це документи державного архітектурно-будівельного контролю. І друге – це будівельні паспорти, містобудівні умови та обмеження, які видаються уповноваженими органами містобудування та архітектури. Остання кнопка, яку вам вкрай необхідно знати на головній сторінці, на стартовій сторінці – це перевірка роботи сторонніх сервісів. Тут є така кнопочка, таке поле зелене, і тут є кнопочка «Перевірити».
коли ви її натискаєте, з'являється час перевірки і статус працездатності API усіх реєстрів, які підключені до ЄДСБ. Це ЄДР, тобто відомості про фізичних осіб-підприємців та юридичних осіб, ДЗК – Державний земельний кадастр, ДРРП – Державний реєстр речових прав. З ДЗК береться відомості про площу земельної ділянки та її цільове призначення. З ДРРП ми забираємо відомості про право користування на земельну ділянку. Тому, якщо у послугах ОСС-1, де реалізована підтримка Державного реєстру речових прав, особа каже, що мені відмовили, тому що там або мене не пропускає, тому що в мене немає прав, ви завжди зможете перевірити, чи дійсно він є з відомостями ДРРП, особою, яка має право користування на земельну ділянку. Зліва в нас знаходиться меню, в яких доступні автоматизовані робочі місця, посилання на реєстри тощо, тобто фактично це навігатор по системі. На сьогодні вам було надано доступ на читання до базових реєстрів, і наскільки я знаю, вам не було додано окремо арму технічної підтримки або технічного адміністратора, бо я знаю, що в нас є і представники. Це в роботі, буде відокремлений ARM, тому треба трохи почекати, наразі він у розробці. Тим не менш, для того, щоб спростити вам можливість перевірки тої інформації, яка була надана замовниками, вам надано доступ до реєстрів у режимі читання. Тобто ми дуже сподіваємося, що режим читання працює, і ви дійсно не зможете нічого там внести зайвого, тим не менш, така опція поставлена і доступ вам надано. В мене в лівому меню дуже надзвичайно велика кількість різних армій і тому подібне, у вас їх набагато менше. Перше, що у вас є, це профіль. Профіль – це універсальний розділ, який доступний усім. Ви тут можете побачити, по-перше, інформацію відповідно вашого ЄЦП, по-друге, на сьогодні для вас це, мабуть, не дуже актуально, але тим не менш, знову ж таки, на всіх тренінгах ми розповідаємо, що якщо ви хочете бачити коректно вашу посаду, ваші контактні дані у системі, то, будь ласка, заповнюйте ось цей розділ «Додаткова інформація», і в такому випадку у майбутньому ви зможете отримувати сповіщення. І також тут є перемикач щодо публікації цих даних на порталі. Далі. Розділ «Атестовані особи», наскільки я пам'ятаю, у вас нема. Учасники будівництва. Розділ «Учасники будівництва» містить у собі реєстр усіх організацій, які додані до системи. Тому, коли у вас кажуть, що в мене неправильно підтягнувся назва органу, в мене неправильно відображається найменування відділу тощо, ви повинні знати, що організації можна подивитися в розділі «Учасники будівництва». Нас інтересують фактично два розділи – це органи містобудування та архітектури. Це ті органи, які видають містобудівні умови та обмеження, а також органи, що видають будівельні паспорти та листи про те, що там вони надаються. Другий розділ – це органи державного архітектурно-будівельного нагляду. Давайте розпочнемо, не нагляду, вибачте, а контролю. Нагляд у нас це один орган фактично повинен бути, але органи державного архітектурно-будівельного контролю це фактично ДАБІ та ті органи місцевого самоврядування, які отримали повноваження відповідності до свого положення і які мають право видавати документи того чи іншого класу наслідків. В нас наразі зменшилася кількість запитань стосовно того, що неправильно визначений орган, але тим не менше сьогодні ми з Павлом дивилися разом, що замовник написав, що в мене об'єкт класу СС2, я його будую в броварах, і мене направило не на Державну архітектурно-будівельну інспекцію України, не на центральний ДАБІ, а мене направило на
Броварську раду. Чому так виходить? Тому що декотрі органи місцевого самоврядування отримали повноваження на видачу документів СС2 на місцях. Це стосується зазвичай великих міст, це усі обласні центри, більшість районних центрів, вони мають повноваження видавати документи СС2 на місцях. Це стосується як дозволів, так і сертифікатів. Тому, коли людина каже, що мене направили не на ДАБІ Україна, а на орган місцевий, це, ну, загалом нормальна ситуація. У кожного органу є такий пункт. Ну, давайте подивимося картку органу взагалом. Тут є назва органу, тип організації, тобто ми бачимо, що це орган державного архітектурно-будівельного контролю, код ЄДРПУ, у декотрих випадках заповнено, у всіх випадках заповнено регіон діяльності, в декотрих випадках заповнена адреса та телефон, в декотрих випадках не заповнена, ну, тут якби індивідуально все, в залежності від того, як проходив імпорт. І в нас дуже важливий пункт – це населені пункти, на які поширюються повноваження. Тобто, якщо особа на порталі Дія обирає місто Бровари, і в нього клас наслідків СС1 або СС2, то такий документ відправиться на розгляд саме до управління інспекції та контролю Броварської міської ради Київської області. Він піде не на центральний ДАБІ. Це нормальна ситуація в тому випадку, якщо в органі прописано, що вони мають повноваження на СС2. Ну, тобто, якщо особа каже, що так сталося, просто заходимо в організацію, перевіряємо, чи дійсно є місто Бровари, чи в них прославлено клас наслідків, і повідомляємо замовнику, що, ну, ваш орган може видавати такі документи самостійно, вам не потрібно звертатися до ДАБІ центрального. Також пам'ятаємо, що всі документи що для документів СС3 так не повинно працювати, тому що всі документи СС3 виходять на ДАБІ Україна. Тобто тут не може бути розгляду на місцевому рівні. Це стосовно того, стосовно проблеми вибору організації. Далі, органи містобудування та архітектури, в них точно також є, в даному випадку немає. Населені пункти, на які розповсюджуються повноваження, тобто вони можуть, ну, вони можуть видати, боже, це тестовий майданчик, тому тут може бути все, що завгодно. А, до речі, давайте повернемося до Броварської ради. Населені пункти, на які поширюються повноваження, в них може бути два типу армів, це або ДБК, тобто це органи державного архітектурно-будівельного контролю, або ООМА. Якщо ООМА, то тут неважливо, що написано в класу наслідків, тому що це орган містобудування та архітектури, і він може, в нього немає такого поняття, як клас наслідків. Якщо ми кажемо про ДБК, то тут обов'язково повинно бути проставлено клас наслідків. Тобто всі питання, які стосуються того, що неправильно назва органу, неправильно обирається, знову ж таки, орган автоматично при направленні заявки, ми можемо вирішувати, подивившись інформацію тут, як записано і тому подібне. Бувають такі випадки, що орган був ліквідований, після цього наші колеги з ДП «Дія» завели організацію як ліквідовану, і в правильній організації змінили назву, наприклад, не ліквідовану, точніше, а коли була зміна назви. Тобто може бути такий випадок, що було управління, стало департамент, тобто пройшла зміна назви, було управління архітектури та містобудування, стало архітектури, містобудування та капітального ремонту. Ну, наприклад, в ідеальній ситуації повинні зберігатися як архівна назва, так і поточна назва органу. Тобто
особа, коли заповнює відомості про орган, що видав документ, вона повинна досить уважно слідкувати стосовно того, що саме вона обирає, тому що може бути кілька варіантів назв одного та того ж органу. Якщо вона обирає орган архівний, то 99% що це буде плюс 5 днів до розгляду, які в нас закладені в описі електронної услуги, тому що в архівному органі вже немає співробітників, і ніхто не зможе підтвердити будівельний паспорт або містобудівні умови. І органу Державного архітектурно-будівельного контролю, який розглядає повідомлення або дозвіл, доведеться чекати, доки сплине 5 днів, для того, щоб вони мали змогу зареєструвати. Тому, будь ласка, якщо там звертаються замовники з питанням, там, що обирати, попереджайте їх, що якщо орган змінив назву, або його було ліквідовано, або в нього якісь зміни, що він відокремився як юридична особа окремо, то можливі затримки саме пов'язані з тим, що система не буде надавати змоги на поточний момент підтвердити ці документи. Тобто орган ДПК буде змушений чекати, доки не пройде 5 днів. Над цією проблемою працюємо. В одному з майбутніх оновлень з'явиться можливість органам підтверджувати документи своїх попередників або ті документи, які були видані ними до зміни назви. Але, тим не менш, на сьогодні така проблема існує. І, знову ж таки, на порталі «Дія» сроки вказані щодо надання адміністративних послуг у розрізі плюс 5 днів. Тому декотрі замовники можуть там трохи обурюватися, тому що там, наприклад, 466 постанові написано там 5 днів на розгляд того чи іншого документу, а в нас написано 10. Ви можете пояснювати їм, що є 559 постанова, яка каже, що колеги плюс 5 днів на те, що можна було підтвердити документи або відомості, які ви внесли до системи. Підскажіть, будь ласка, таке... Далі, наступне. Можна, будь ласка? Так. А от ви говорите за архівні саме ці органи, які вже там, типу, ліквідовано чи там назву змінено. А де саме це на порталі користувач обирає? Чи воно втягується ця інформація? Дивіться, є найчастіше наразі це коли повідомлення СС1 або дозвіл СС2, СС3, коли вони обирають містобудівні умови та обмеження, які були видані до 01.09.2020 року. Тобто до того моменту, коли архітектури почали працювати в системі. Вони в такому випадку вручну вводять номер будівельного паспорту або містобудівних умов і обирають з випадаючого списку орган, який їм видав цей документ. Перелік цих органів береться від з ЄДСБ. Можемо подивитися, скільки їх на бойовій зараз системі. Органів містобудування та архітектури наразі 1192 – це ті, що введені. Але ви можете побачити, добре, давайте на бойовій краще показувати, тому що дуже багато може бути неточності на тестові. Ось бачите, є код ЄДРПО звичайний, а є з мінусом. Ось з мінусом він – це архівна назва. Тобто, якщо мінус, то це значить, що цей орган ліквідовано. Тобто, це архівна назва. А якщо, наприклад, у нас ще були такі випадки, коли користувачі не можуть знайти саме цей орган, ким видано, як ми можемо перевірити, чи є цей орган в ЄДСБ? Нехай користувач надасть код ЄДРПО та назву, яку він хоче ввести, і ви зможете за кодом ЄДРПО відслідкувати, що саме там такий орган був, що за цим кодом ЄДРПО знаходиться орган з якою назвою. Якщо вона відрізняється, то відповідно, скоріш за все, було якась зміна назви тощо. Проблема в чому? В Мінрегіоні відсутня інформація про органи містобудування та архітектури. Вона в них до якогось моменту взагалі була відсутня. Зараз їм, звичайно, надали, але надали інформацію на поточний момент.
відповідно, немає архіву якби назв, архіву органів, і ми не можемо, знаєте, взяти його, просто імпортувати і сказати, що ось за всю історію там незалежності України було ось такі органи. Тому ми їх потроху вносимо. Знову ж таки, питання, як вносити ті органи, які, наприклад, дійсно існували, але які з тих чи інших причин не потрапили до системи, ну, тому що як ми заносимо сюди архівні назви. Зазвичай це нас просять зробити працівники органів державного архітектурно-будівельного контролю, які працюють, вносять документи і кажуть, що, будь ласка, був колись такий орган, внесіть його. Ми його вносимо фактично за їх запитом. Але чи ми маємо повноваження вносити такі органи без перевірки, ну, який механізм внесення архівних органів до системи з точки зору технічної підтримки, я зараз не можу вам відповісти. Це потрібно обговорювати з представниками ТП «Дія», ну, як технічного адміністратора, чи можемо ми налагодити якийсь бізнес-процес, що від підтримки до них приходять заявки на додавання органів, вони перевіряють, чи дійсно такий орган існував, чи була дійсно така назва, і після цього вносять. Але, ну, знову ж таки, це питання для обговорення, давайте його просто відмітимо та запишемо, що є така проблема і необхідно створити механізм взаємодії саме з цього приводу. Зрозуміло, дякую. Так, продовжимо. Найцікавіший, мабуть, для вас розділ – це реєстри. В мене єдине прохання, я не дивився, чесно кажучи, не маю можливості подивитися, чи є у вас доступ до розділу «Дозвільні документи», які ви бачите в мене на екрані, тим не менш краще скажу. Є дозвільні документи «New». Якщо ви бачите в себе дозвільні документи, будь ласка, не використовуйте цей розділ, тому що, ну, ви зможете побачити, але сторінка за даним запитом недоступна. Це старе відображення до того, як була проведена модернізація системи до 1.12. У розробників чомусь там були проблеми з тим, щоб вимкнути його. Тобто вони тут заблокували перегляд документів, але вимкнути цей пункт вони чомусь не змогли. Тому, будь ласка, користуйтеся дозвільні документи «New», якщо у вас з якихось причин з'являється розділ «Дозвільні документи». Використовуємо лише дозвільні документи «New». Так, система в нас бойова не дуже швидка, на тестовій трохи швидше. Ми можемо побачити, що станом на даний момент в систему внесено 103 060 документів. Вони можуть мати різний статус. І давайте трохи поговоримо про фільтри, про пошук. Є пошук по реєстраційному номеру. В такому випадку у вас будуть відображатися документи, які містять даний реєстраційний номер. В декотрих випадках це дуже корисно, тому що ви можете ввести повідомлення про початок будівельних робіт і побачити, що на нього вже зареєстрована декларація. Бо бувають випадки, що з тих чи інших причин замовники не заходять повторно на свої кабінети на порталі «Дія», не бачать або не знають, де дивитися саме витяги, які надходять з ЄДСБ, тому що, ну, як вам відомо, в інтерфейсі кабінету громадянина ці документи вони розділені. Тобто є документи, які ви надсилали, є документи, отримані з інших реєстрів. Декотрі люди цієї логіки не розуміють, не бачать витяги і потім питають, а який статус там в мого документу, коли я подавав там повідомлення, коли я там подавав, точніше, декларацію. Він не знає її реєстраційний номер, ви можете запитати в нього номер повідомлення і побачити, чи було зареєстровано на нього декларацію. Тобто пошук йде наскрізний, можна побачити всі документи, в яких зустрічається цей реєстраційний номер. Воно тут задубльовано, тобто і тут воно працює однаково. Далі, номер вхідного документу. Це номер, який проставляють органи ДБК. Коли заходить, наприклад, документ в ДАБі, вони його реєструють, вони проставляють вхідний номер.
В більшості випадків користуються цим пошуком безпосередньо реєстратори, тому що їм так зручно. Але в декотрих випадках замовник може знати вхідний номер документу, який йому надало ДАБІ. І ви можете подивитися за допомогою цього номеру вхідного цей документ. Значить, незареєстровані зміни. Ні, так. Це вмикається фільтр по документах, які містять у собі документи на зміну даних, які ще не зареєстровані. Про це поговоримо трохи згодом. Тим не менш, якщо ми хочемо побачити, там, наприклад, загальну кількість документів або ті документи, в яких не було внесено зміни ще, їх можна відфільтрувати ось такою кнопкою. Дата реєстрації, ну, думаю, тут все зрозуміло. І дія статус. Ну, дуже класна назва, не дія, але це паперові документи. Тобто ми повинні розуміти, що паперові документи – це не дія, що логічно. Очікує статусу – це документи, які ще розглядаються посадовцями органів ДБК і відправлені. Це документи, по яким вже було прийнято рішення, і документи, які вже були надіслані до порталу «Дія». Оскільки синхронізація відбувається там раз в 15 хвилин, то в очікує статусу можуть з'являтися зареєстровані документи. Ну, зараз їх, ось, наприклад, один є відмовлено в реєстрації. Тобто по ньому було вже прийнято рішення, але ще не пройшла синхронізація. Ось він сьогодні в 17-ту, кілька хвилин назад було прийнято рішення, він ще просто не встиг відсинхронізуватися і не пішов на портал. Тому в більшості випадків ми кажемо, що відправлено і очікує статусу, це статус відправки документу до порталу «Дія». Якщо стоїть статус, що очікує статусу, це означає, що документ ще просто не відправлено. Тобто витяг у людини в кабінеті ще не відображається, і в нього статус документу опрацювання на порталі «Дія». Тому потрібно там трохи зачекати, доки пройде синхронізація, і все буде окей. Якщо ж статус відправлено, то це значить, що синхронізація пройшла успішно, і усі ці нещасні люди бачать, що в них відмовлено в реєстрації. Жодного позитивного рішення. Далі, назва об'єкту. Назва об'єкту так, як вона була зазначена замовником в документі. Тобто, не знаю, коли вам може знадобитися пошук саме по назві об'єкту, бо в більшості випадків у вас буде безпосередньо номер. Тим не менш, якщо не можете знайти, можете уточнити назву і тому. Місце знаходження об'єкта, знову ж таки, так, як воно було вказано в дозвільному документі. Розділ «Модерація» – це застарівший блок, його треба взагалі попросити відключити. Колись він використовувався на початку запуску системи, коли людина в ДАБІ переглядала, як заповнені документи, для того, щоб не випускати відвертий мотлох на публічний портал. Далі, статус опрацювання. Дуже цікава штука. Значить, статусів багато, давайте розбиратися. Чернетка. Документ заведено реєстратором у ручному режимі, тобто це паперовий документ, який надійшов. І в ньому ще якісь проходять операції, тобто це чернетка. Документ, який не світиться на публічному порталі, документ, якого фактично ще не існує. Далі, скасовано. Скасовано. Це документи, по яким було прийнято рішення про скасування. Рішення про скасування може бути прийнято або за зверненням замовника, або за рішенням суду. Ну і взагалі зараз лише тільки за рішенням суду, але теоретично ще за результатами заходів нагляду та контролю. Тобто коли
інспектор виходить на об'єкт, бачить, що там грубі порушення. Раніше він міг фактично сам анулювати з реєстрацію документу, але зараз лише через суд або через звернення безпосередньо. Зареєстровано, очікує підписання реєстратором, відмовлено, очікує підписання реєстратором, повернуто на доопрацювання, очікує підписання реєстратором. Давайте візьмемо зареєстровано. Ось у нас документ, який надійшов до Львова. Що це означає? Що інспектор вже заповнив документ, що він його вже закрив, але в цей момент проходить процедура накладання підпису. Тобто людина повинна зайти на сертифікат, ну, або на інший документ. Що сьогодні важко працюється, ІДСБ. Тобто за цим документом вже прийнято рішення. Він очікує підписання та публікації. Тобто він зможе бути підписано, точніше, він зможе бути опубліковано лише після того, як людина підпише та завершить підписання. До цього ми трохи згодом повернемося. Тобто, якщо ви бачите в реєстрі людина, найчастіше будуть такі запити, що в мене пройшло 10 днів, який став статус мого документу. Якщо ви бачите, що очікує підписання, це означає, що фактично рішення вже було прийнято, і документ очікує просто завершення дій, коли людина підпише його своїм ключем та опублікує. Тобто, ну, умовно кажучи, можемо казати, що це фінальний етап розгляду документів, і, скоріш за все, там найближчим часом все буде окей. А можна вопрос сразу же? А по факту вони могли прийняти рішення погодити чи відмовити, поставити статус «Очікує підписання». Ну, до моменту, як вони його підписують, можуть опять поміняти статус, правильно? Це ж нічого не дає їм, то, що очікує. Це значить, що якщо хтось спрашивает, ми обов'язково не говоримо статус, там погоджено чи відмовлено. Просто говоримо, ну, желательно не говорити, да, потому да. Что... Да, да, угу. Желательно не говорити, потому что бывают, ну, как правило, это редко, но бывают случаи, когда чиновники действительно косячат, и потом, когда уже подписывают вытяг из реестра або документ, они видят, что, ну, там что-то не так, и им нужно вернуть это документное исправление. Мы об этом поговорим, когда я буду показывать, как вообще регистрируются документы, и что, как чиновник вносит там изменения, потому что вы должны тоже понимать этот процесс. Тобто все, що зареєстровано, відмовлено, повернуто на доопрацювання та очікує підписання, все, що зі статусом очікує підписання, це ще не фінальний варіант. Далі, статус очікує розгляду. Це документи з дія, які надійшли від замовників. Як бачимо, їх дуже багато, 1770, і по яким ще ніхто нічого не робив. Тобто не вносив відомості, не приймав рішення, в них нічого ще не зроблено. По ним ще немає рішення. В декотрих випадках це вже там наполовину заповнені документи. Ну, бо я сам там іноді, коли мене питають, там перевір, будь ласка. Тобто, поки людина не натисне кнопку сформувати витяг для підпису, статус буде очікує розгляду. Тому тут можуть бути наполовину заповнені документи, тут може бути направлений статус. Тому ми замовлено покажемо, що по вашому документу ще не прийнято рішення, він на опрацюванні. Або сказати, чи відкривав його чиновник безпосередньо, чи не відкривав, чи він щось заповнював, чи не заповнював, ну, фактично неможливо. Тобто в більшості випадків, якщо ми бачимо очікує розгляду, то цього документу ніхто ще не торкався. Далі, статус повернуто без розгляду. Це новий статус. Як бачимо, таких документів у нас поки що не дуже багато. Це в тому випадку, коли є перелік випадків, коли чиновник може направити документ на повернути документ без розгляду. Це у тому випадку, коли орган не має права
приймати рішення по цьому документу. Друга підстава – це коли вже було прийнято позитивне або негативне рішення по цьому документу, і це було просто дублююча заявка. Ну, бо декотрі замовники, ви самі знаєте, вони посилають по 5, по 6 документів однакових там з періодичністю раз на день, що, ну, може там щось не побачили, може там щось не зробили, я дам 5 запитів однакових, нехай там вони працюють. Тому чиновники такі документи вони зараз будуть повертати без розгляду і вказувати причину, що є вже зареєстровані документи. Далі, зареєстровано. Ну, найпростіший статус – це успішна реєстрація, статус успішної реєстрації. Він каже про те, що документ, по ньому було прийнято позитивне рішення і його було внесено успішно до системи. Далі, є два однакових статуси, ну як по логіці, це відмовлено в реєстрації та повернуто на доопрацювання. Яка в них різниця? Відмовлено в реєстрації використовується для документів SS2, SS3, повернуто на доопрацювання використовується для документів SS1, тому що документи SS1, оскільки це декларативний принцип, орган ДБК не має права відмовляти в реєстрації, тому вони повертають їх замовнику на доопрацювання. Якщо ж ми кажемо про документи SS2 і SS3, це саме видача дозволу там, або видача сертифікату, там саме відмова в реєстрації, тобто вони чітко вказують, що ми відмовляємо в реєстрації, формується, до речі, інший тип документу, там формується не витяг, а саме відмова в реєстрації. Ми про це також говоримо. Ну і статус виправлення технічної помилки. Найбільш такий неоднозначний статус, тому що це означає, що з тих чи інших причин в документі було знайдено технічну помилку і реєстратор її виправляє. Це може бути як за зверненням замовника, так може бути і з того, що реєстратор сам зробив так і хоче виправити документ. Тому якщо ми кажемо, що документ на виправленні технічної помилки, це значить, що в ньому зараз відбуваються якісь зміни з причини того, що була допущена помилка чи реєстратором, або особою. За зверненням замовника також може бути виправлена технічна помилка. Ну, реєстраційний код заяви дуже схожий за принципом з першим полем. Єдина різниця, що тут буде конкретно обиратися один документ. Якщо ви вносите номер дозвільного документу сюди, то він буде відображатися, чи є він взагалі, чи ні. Тобто той номер, який ввели, і буде відображатися після фільтру. Організація, якій адресована заявка, знову ж таки, це орган Державного архітектурно-будівельного контролю, на який була направлена заявка. Ви можете подивитися там, знову ж таки, ті документи, які надійшли на цей орган, який в них статус тощо. Тобто це обрання органу, який опрацьовує той чи інший документ. Ну і тип документу – це послуги, тобто видача дозволу на виконання будівельних робіт, повідомлення про початок виконання підготовчих робіт тощо. Не всі з цих документів є на порталі Дія, тобто декотрі з них можуть бути відсутніми, тому не лякайтеся. Присутні на порталі Дія видача дозволу, підготовчі роботи, зміна даних відсутня. Скасування заяви буде доступне. Ми думаємо, що можливо до кінця тижня ми все-таки запустимо цю послугу. Про це будемо казати окремо. Виконання будівельних робіт є, внесення змін відсутнє. Анулювання дозволу є, зміна даних у дозвіл вже немає такої категорії. Це документи, які реєструвалися до 1.12. Трохи згодом поясню, в чому різниця. Декларація про готовність до експлуатації є, видача сертифікату є, решти немає наразі. Ну, замовник, зрозуміло, тут підтримується пошук по прізвищу, ім'ю, по батькові або найменуванню замовника. І також можна здійснювати пошук по кадастровому номеру ділянку або по коду об'єкту, але знову ж таки ці поля фільтраційні, вони більше для
безпосередньо чиновників, які користуються документом. І так, давайте оберемо. Документи, які надходять з Дії. І спочатку поговоримо про зареєстрування. Ну, якщо зареєстровано, все дуже просто. Ви ввели реєстраційний номер документу, побачили його у загальному списку, побачили, що в нього статус зареєстровано. Це значить, що прийнято було позитивне рішення, ви можете вітати замовника і казати йому, що в нього все окей, і по ньому було прийнято рішення. Якщо ж у нас було відмовлено в реєстрації або повернуто на доопрацювання, що ми можемо побачити в такому випадку? Ми можемо побачити підстави відмови у видачі. Тобто є розділ відповідний на картці дозвільного документу. Подана проєктна документація не засвідчена, відсутній наказ про присвоєння головного архітектора проєкту на відповідність техніко-економічних показників зазначення кошторисної вартості. Тобто була відмова, і, звичайно, ви можете побачити весь перелік документів. Тобто, давайте не так. У нас просто дуже багато інформації. Давайте подивимося, що бачить чиновник взагалі, як відбувається процедура реєстрації. Ось, наприклад, коли органу ДБК надходить, вже вони почали заповнювати, але тим не менш, коли органу ДБК надходить документ, вони бачать наступну інформацію. Вони побачать, по-перше, клас наслідків, дату, коли він надійшов, вони бачать замовника, вони бачать відомості про об'єкт, тобто вони бачать містобудівні умови та обмеження, вони бачать, що це таке взагалі. Тобто те, що заповнює людина на картці документу, воно потрапляє фактично і на картку дозволу, місце розташування. Є містобудівні умови, внесено, і далі картка пуста. Вона змінюється в залежності від того, що заповнить чиновник в відомостях про об'єкт. І також чиновник бачить ось тут файли, які надійшли від замовника будівництва з порталу Дія, тобто перелік тих файлів, які були підписані та сформовані. В даному випадку це в нас заява на видачу дозволу на виконання будівельних робіт, і ми кажемо, що така картка буде виглядати саме так у тому випадку, коли в нас реєстрація нового документу, тобто не анулювання, не зміни, а саме видача дозволу, видача сертифікату або реєстрація повідомлення про початок будівельних робіт або декларації. Тобто це первинне отримання документів, в такому випадку файли будуть ось тут, буде наполовину заповнена картка. В дозвільних документах СС2, СС3 вона буде заповнена не повністю, в документах СС1 та документах, які будуються на підставі будівельного паспорту, картка документу повинна бути заповнена автоматично повністю з відомостей, які надійшли з порталу Дія. Тобто, якщо СС2, СС3 чиновник повинен опрацювати усі ці файли, подивитися, проставити, ну, знову ж таки, за бажанням статусу опрацьовано-неопрацьовано, і довнести інформацію, яка відсутня, наприклад, там про право користування земельною ділянкою, то в випадку СС1 вся карта документу повинна бути автоматично сформована, і у чиновника не повинна бути там взагалі жодна проблема. Тобто, коли у тому випадку, якщо була відмова з тих причин, що, знову ж таки, там, наприклад, не додано документи, і замовник жаліється і просить перевірити, чи взагалі були ці документи, ви можете їх побачити, вони усі підписані. Тобто, зазвичай, дуже популярна ситуація, коли
ДАБІ відмовляє з тої причини, що відсутні, наприклад, документи про технічні умови. Бо особа повинна надіслати лист про те, що технічні умови вона не отримує, або ж надіслати безпосередньо технічні умови. У дуже багатьох випадках з якихось причин ДАБІ відмовляє, що технічних умов нема, хоча фактично технічна підтримка може переконатися, що технічні умови дійсно є в документі. І, ну, не, знову ж таки, не знаю, чи є у вас такі повноваження, але можна вказати на це чиновнику. Тобто перевірити інформацію, чи було надані технічні умови, ви маєте змогу, тобто бачите такі документи, які надійшли з порталу Дія до системи. Це, ну, знову ж таки, вони будуть знаходити. Можна минутку? От вопрос. Я можу ще понять, що це технічні умови вони прикріпили файл, чи не технічні умови? Вони ж могли ошибочно підложити другой файл. Це не повинна смотреть все-таки. От этот момент команда поддержки о том, что это технічні умови, чи не технічні. Ну, це лист про жму. Да. Ну, то есть, это если только project будет смотреть, это, ну, для, ну, мне кажется, для поддержки. Я розумію, тим не менше, можуть бути такі запити, ну, бо я сам з ними стикаюся, що, будь ласка, подивіться, чи передавався файл взагалі, там, наприклад, бо ДАБІ сказав, що ні, технічних умов немає. Бо, ну, лист і самі безпосередньо технічні умови, вони дуже сильно відрізняються. Ось дивіться, це технічні умови, це великий документ, завжди. Він формату А4, там буде десятки сторінок і тому інше. Якщо ми кажемо про відсутність, це буде одна сторінка, лист про те, що цим листом повідомляємо, що немає, ну, не потрібно отримувати технічні умови. Тому, ну, подивитися можна, але знову ж таки, чи це ваші повноваження чи ні, не знаю. Тут, скоріш за все, потрібна консультація від Олександра, знову ж таки, від ДПДІЯ. Але якщо, ну, наче будуть такі запити саме безпосередньо від людей, якщо ви згодитесь їх обробляти, то технічна можливість подивитися, що саме, який пакет документ прийшов з дії, і що прийшло, що не прийшло, ви можете. Я думаю, що багато з вас бачили документи, які мають формат реєстраційний номер і рисочка 1, рисочка 2, рисочка 3, рисочка 4. Це документи на зміну даних. Тобто раніше до 1 грудня минулого року зміни даних у дозволі або там в інших документах – це були окремі документи. Ось такі. Тобто це була фактично копія карточки дозволу, в якій була зміна даних і тому інше. З 1 грудня від цієї системи відмовилися, тому що вона незручна, нелогічна і дуже багато питань за неї зараз виникає у замовників на порталі Дія. Якщо ми кажемо про документи, які надходили саме з порталу Дія, зміни в них будуть мати формат, реєстраційний номер і потім через рисочку якась цифра. Для того, щоб знайти документ, у якому були зміни, вам необхідно вказати номер такого документу, але без ось цієї рисочки. Тобто рисочка 1 – це означає номер зміни. Але щоб знайти ці зміни, вам потрібно відкинути все, що рисочку і номер, а просто ввести реєстраційний номер. Бо якщо введете з рисочкою, не знайде. Ось приклад запиту на зміну даних. Запит на зміну даних ви можете побачити на відповідній вкладці. Тобто є вкладка «Дозвільний документ», де зазначається інформація там з дозволу. Є вкладка «Запити на зміну даних». Запити на зміну даних – це саме сюди потрапляють повідомлення про зміну даних,
заяви на зміну даних в дозволі або заяви на анулювання. Вони також потрапляють у цей розділ, або ж заяви на виправлення технічних помилок. Знову ж таки, тут є, як бачите, номер запису, є адресант, є підстави зміни джерело, статус опрацювання, очікує рішення, і далі пусті поля, які заповнюються вже чиновником при опрацюванні. І статус очікує розгляду. Також тут можна побачити усі ті документи, які надійшли з порталу Дія, тобто заяву на зміну даних. Можна побачити, подивитися і, знову ж таки, пізнати статус. Якщо там, наприклад, люди кажуть, що ми надіслали запит на зміну даних, пройшло 10 днів, ніхто нам нічого не відповів, ви можете зайти і подивитися по номеру ось цьому, по цій частині, і подивитися, який статус. Статус опрацювання зміни, він може бути очікує рішення. Це в тому випадку, коли, знову ж таки, чиновник не відкривав документ, не вносив жодних даних, не вставляв там номер вхідного тощо. В такому випадку буде статус очікує рішення. Якщо зараз чиновник працює з цим документом і в нього статус корекція, це означає, що вже був розгляд якийсь, якісь відомості були внесені про те, щось там ще доробляється. І також може бути ще два статуси. Це запит прийнято, запит відхилено. Запит прийнято – це успішна реєстрація. Відомості про зміни були внесені в документ. І чиновник каже, що все окей. В такому випадку генерується витяг. Якщо ж написано запит відхилено, це значить негативне рішення. І чиновник відмовив внесені зміни. Тобто все, що стосується запитів, все, що стосується послуг, зміна даних в дозволі, зміна даних там в повідомленні, вона скоро також буде, ця послуга, анулювання документів або виправлення технічної помилки, ми це шукаємо у вкладці «Запит на зміну даних» в картці документу. Так, знову щось висне. Пам-пам-пам-пам-пам. Часто буває необхідність перевірити, якщо особливо ми кажемо там про СС1, статус і чи було внесені відомості до будівельного паспорту або містобудівних умов та обмежень. Знову ж таки, в нас є розділ реєстри, тобто дозвільні документи NEW – це документи DABI, давайте умовно так розділяти, це документи, які надійшли з порталу Дія або були внесені безпосередньо реєстраторами в ручному режимі, це все, що стосується DABI. Далі йде розділ будівельні паспорти та містобудівні умови та обмеження, які стосуються документів, на підставі яких в декотрих випадках йде заповнення. Коли, ну, знову ж таки, у вас там зараз будуть розписані скрипти, Ірина, якщо я щось не так кажу, то ви мене виправляєте або там сконцентрувати увагу. Тим не менш, у нас тут є точно такі же фільтри, можна побачити, який статус документу, чи він в чернетці, чи він зареєстровано, чи він на підписанні. І можна за допомогою номеру документу, це номер будпаспорту, який безпосередньо присвоюється замовнику, внутрішній номер будівельного паспорту, а є реєстраційний номер будпаспорту, ну, формату ЄДСБ, це пошук по усій колонці або усій колонці. Є два статуси, ну, точніше, як їх статуси трохи більше. Може бути статус зареєстровано, очікує, зареєстровано, внесено реєстратором.
це ті документи, які були внесені безпосередньо співробітниками органів містобудування та архітектури, або які ними вже були підтверджені. Тобто, якщо заходить документ з порталу «Дія», орган архітектури бачить його і каже, що так, дійсно, є такі містобудівні умови та обмеження, або їх немає, він може прийняти рішення по цьому документу, по цим містобудам, і присвоїти їм відповідний статус. На жаль, є одна проблема стосовно фільтрів. Знову ж таки, поки що в ЄДСБ він не вирішений. Вам доведеться для того, щоб побачити саме рішення по документу, заходити в картку. Тобто, що я маю на увазі? Є статус реєстрації документа в системі, по ньому фільтр є. Тобто зареєстровано, внесено реєстратором, але немає статусу документу. Документ може бути діючий, може бути скасований, може бути підтверджено наявність, може бути не підтверджено наявність. В залежності від цього статусу, знову ж таки, у людини можуть бути проблеми з підвантаженням будівельного паспорту чи ні. Для порталу «Дія» головне, щоб документ був діючий. Всі решта статусів не підходять. Тому, коли особи звертаються і кажуть, що я вношу номер будівельного паспорту або там номер ЄДСБ, і мені каже, що ваш документ знаходиться у статусі скасовано або не підтверджено наявність, то ви маєте змогу перевірити, чи дійсно цей документ діючий. Але для цього вам необхідно буде заходити безпосередньо в картку документу. Стосовно наповненості, знову ж таки, замовники можуть до вас звертатися з того приводу, що я ввів номер ЄДСБ, ось він, ну, для МОО це, і для будпаспортів це теж актуально. Я ввів номер, ось бачите статус, до речі, не підтверджено наявність документу. Я ввів номер, і мені на картку мого дозвільного документу не підтягнулася інформація про замовників або не підтягнулася інформація про земельні ділянки тощо. Перевірити, чи заповнені ці дані, ви зможете у відповідному розділі в картці містобудів або будпаспортів. Тобто, якщо ми хочемо подивитися, чи було там заповнено, знаходимо ці містобуди у реєстрі або по номеру ЄДСБ, або по номеру внутрішньому, що вам дасть замовник. Краще, звичайно, питати номер ЄДСБ, але, на жаль, в декотрих випадках вони його банально не знають, тому що орган містобудування може сформувати витяг, але покласти його у шухлядку свого столу і на бланку органу видати дозвільний документ. Декотрі, на жаль, так роблять. Ну, наразі ми навіть Київ сказали, щоб вони робили по-правильному, тому Київ видає, наприклад, витяги. У тому випадку, якщо ми бачимо, що не підтверджено наявність документу, в нас в сформованих документах завжди буде лист. Лист про внесення недостовірних відомостей, на якому буде підпис особи, яка надала цей лист. Так, і останнє питання. У нас виходить, що у нас не пропусти, наприклад, на третьому кроці при там поданні повідомлення. Якщо хоч якась інформація з МОА або будівельного паспорту не буде заповнена в карті, вірно? Яка повинна бути заповнена інформація? Чи такого так, немає? У нас дивіться, яка в нас була проблема. Ось бачите, зараз містобудівні умови та обмеження. Відкрив якраз ось дуже гарний приклад. Містобудівні умови та обмеження, вони повинні обов'язково містити адресу, інформацію про замовників та інформацію про земельні ділянки. В будь-якому випадку. Тому що тут повинна бути відомості з ДРРП або
В декотрих випадках може бути не бути інформації про земельну ділянку, але повинна обов'язково бути інформація про те, що чому вона відсутня. Тобто ось ці три блоки, вони повинні бути заповнені у будь-якому випадку у системі. В нас була проблема, що десь до середини жовтня не було перевірки обов'язковості наявності цих блоків. І декотрі органи цим користувалися. Мої улюбленці – це Києво-Святошинська районна державна адміністрація, це село Софіївська, Борщагівка, Петропавлівська, Борщагівка. Ну, як ми всі, як кияни, більшість з нас, так, ми знаємо, який там обсяг взагалі будівництва і що там коїться з землею і тому інше. Декотрі органи не вносили інформацію про адресу замовників і земельні ділянки, і у такому випадку портал «Дія», він просто не завантажував відповідно ці дані, він пропускав особу далі, але оскільки у особи відсутня можливість редагувати ці дані, тому що вони повинні бути перенесені з будпаспорту або з містобудівних умов, фактично особа, якщо вона там з якихось причин не перевіряла свої дані, вона могла відправити фактично пусте повідомлення до органу ДБК, і орган ДБК відповідно відмовляв у реєстрації. Тобто, якщо особа вносить номер містобудівних умов та обмежень або будівельного паспорту сам у форматі ЄДСБ і відомості про замовників, відомості про об'єкт будівництва або відомості про земельні ділянки, якщо ми кажемо про послуги СС1, не підтягнулася інформація, 99 випадків, що ми натрапили на той документ, який був створений до жовтня, до кінця там жовтня, умовно кажучи, в якому просто відсутнє некоректно заповнені ці блоки. Бо я особисто бачив документи, в яких все було пусте. Ну, взагалі, жодного поля, просто пустий витяг сформували і віддали людині номер. І все. В будівельному паспорті теж саме. Нам потрібна адреса, інформація про замовників, земельні ділянки. І все. Чи якась додаткова інформація також повинна бути? Ну, це я про СС1 зараз. Якщо це стосується порталу «Дія», це все. Тобто адреса, інформація про замовників, земельні ділянки. Наразі це все. Дякую. І останнє питання, яке було, ну, не останнє, я думаю, що ми зараз зробимо невеличку сесію питань та відповідей, тому що я розумію, що дуже багато інформації, і, можливо, я розповідаю те, що вам не цікаво, а ви мені просто точково скажете, що подивитися, як перевірити. Останнє питання було стосовно перевірки в ДРРП. В чому проблема безпосередньо створення ваших армів, тому що наразі в ЄДСБ відсутній окремий інтерфейс для того, щоб перевіряти щось в ЄДСБ. Ми з Іриною, якщо не помиляюся, кілька днів тому на тестовому середовищі перевірили один, ну, умовно кажучи, лайфхак. Він працює, який полягає в чому? Для того, щоб перевірити відомості в ДРРП, чиновник повинен зайти в розділ «Земельна ділянка» в будь-якому документі, де є відповідний розділ. Ось, наприклад. У мене є розділ «Документ, що засвідчує право власності користування земельною ділянкою». Я заходжу «Внести відомості», і тут в мене є відповідний розділ, по якому я можу за кадастровим номером земельної ділянки подивитися, чи присутні відомості ДРРП, чи ні. Проблема в тому, що окремого інтерфейсу немає, тому єдиним виходом, який наразі, ну, я бачу, це ми вам надамо посилання на чернетку, яка створена в системі, ось в такому вигляді. І будемо вас дуже просити не натискати кнопку «Зберегти», бо, знову ж таки, у вас є доступ лише до перегляду, але, ну, давайте не експериментувати, і щоб там нічого не зламалося. Знову ж таки, це чернетка, ви її не зможете побачити там по-іншому. Якщо натиснули «Зберегти», пишіть мені, я подивлюся, може щось виправимо.
Тим не менш, у вас буде просто пряме посилання на ось цю сторінку, яку ви зможете використати для того, щоб подивитися відомості в ДРП. Ну, наразі такий костиль маленький, але тим не менш. Як це працює? Ми вводимо кадастровий номер. Натискаємо «Отримати дані ДЗК по кадастровому номеру». Єдине, що я вічно путаю. Ось. Якщо ми попередньо подивилися, перед тим, як це робити, я, звичайно, раджу на стартовій сторінці перевірити, чи працює ДЗК та чи працює ДРРП. Перевірили, все працює. Заходимо, вносимо кадастровий номер. Якщо показує інформацію не знайдено з якихось причин, це означає, що кадастровий номер такий відсутній в ДЗК. Дуже велика вірогідність того, що людина просто або помилилася, або в нього той рідкісний випадок таких документів десь від 5 до 10% в залежності там, від методик підрахунку, коли людині присвоєно кадастровий номер, але його не внесено до ДЗК. Тобто перший реєстр, до якого йде запит, це Державний земельний кадастр, де містяться відомості про кадастрові номери. Особисто бачив таку ситуацію, коли розділ площа – це цільове призначення – не заповнено, написано інформацію не знайдено, але розділ речові та права та обтяження заповнений. У яких випадках це буває? Це той випадок, коли в ДЗК не занесена інформація про земельну ділянку, але особа пішла до реєстратора в Мін'юсті, до реєстратора Мін'юсту або нотаріусу і попросила внести відомості до реєстру речових прав. Тому, будь ласка, площа та цільове призначення забирається з Державного земельного кадастру, речові права та обтяження, ось цей розділ, він забирається з Державного реєстру речових прав. Якщо відомості отримані по площі та цільовому призначенню, але не отримані речові права та обтяження, це означає, що в ДРРП відсутня інформація. Якщо в ДРРП відсутня інформація, в декотрих випадках це означає, особливо для послуг СС1, де є перевірка права користування, права власності, що особа не може скористуватися послугою в електронному вигляді, і їй потрібно звернутися до ЦНАПу з паперовими документами. Ще популярна штука є, що люди кажуть, у мене є розділ на кабінеті громадянина на порталі Дія, і там є розділ «Земельні ділянки». І в мене там відображається інформація про мою землю. Але коли я намагаюся скористуватися послугою на порталі Дія, мені пише, що ви не є власником земельної ділянки. Кабінет на порталі Дія, кабінет громадянина в розділ «Земельні ділянки» забирає інформацію з Державного земельного кадастру. Послуги, що стосуються СС1, беруть інформацію саме з Державного реєстру речових прав. Пояснюємо, чому відмінність, чому це не однакові штуки. Раніше право користування воно вносилося виключно в ДЗК, але зараз право користування повинно бути зареєстровано в реєстрі речових прав. Якщо особа каже, що я дуже хочу отримати послугу саме в електронному вигляді, ви перевірили кадастровий номер, побачили, що пусто або не співпадають відомості, ви кажете людині, що, будь ласка, зверніться до нотаріуса, внесіться до реєстру речових прав, і ви зможете скористатися послугою. Тому що наявність відомостей в кабінеті громадянина не означає автоматично наявність відомостей в Державному реєстрі речових прав. Що ми бачимо взагалі на речових правах та обтяженнях? Тут є три розділи. Вони, на жаль, не підписані. Знову ж таки, ще не дійшли руки в розробників ЄДСБ. Перший розділ – це стосується права власності саме на земельну ділянку. Другий розділ стосується інших речових прав. І третій розділ – це обтяження.
Що таке інші речові права? Тобто право власності – це коли ви, у вас є договір купівлі-продажу, дарування, там якийсь документ, що підтверджує ваше право власності на земельну ділянку. Але у вас може бути, наприклад, договір оренди або договір суперфіцію, коли особа передає вам в користування земельну ділянку, ви маєте точно таке ж право забудови. В такому випадку ці відомості будуть відображатися тут. І відомості про обтяження – це коли в нас є заборона на використання земельної ділянки. Якщо тут присутні якісь записи, це означає, що особа не може, не має права, не може скористатися послугою, їй б'є помилку про право користування там або право власності з тої причини, що в неї є обтяження. Наприклад, арешт, ну, або застава, або це кредитна земля якась. Ну, випадків може бути дуже багато, але тим не менш, якщо в відомостях про обтяження є запис, то, на жаль, особа знову ж таки не зможе скористатися послугою на порталі Дія. Можна уточняючий вопрос? Якщо земля в заставі, конечно, вона не має права будувати на цій земельній ділянці? Ні, вона має право, застройки. Но при условии, когда ипотекодержатель, ну или кредитодержатель, не суть, когда тот, кому принадлежит залоговое имущество, дает свое согласие. Поскольку у нас отсутствует возможность подключиться там, к нотариальным реестрам, они отсутствуют как, ну они точнее присутствуют, но не позволяют проверить суть нотариальной доверенности или согласия. Соответственно, в таких случаях мы блокируем подачу документов для того, чтобы человек мог прийти лично к регистратору с копией бумажно заверенной о том, что ипотекодержатель или тот, кто, у кого земля находится, собственно говоря, ну, как, который является временным собственником, давайте, я не силен в юридических понятиях, грубо говоря, что ему дают разрешение, несмотря на то, что земля в, под залогом или она в ипотеке, на строительство. То есть, этот вариант возможен, но давайте мы его переносим только бумажно. Угу, хорошо. Получается, это процесс один. Возможно, подать документы на строительство, если в заставе есть разрешение ипотекодержателя. СС2, СС3 у нас пока нет такой возможности. По СС2 и СС3 у нас нету проверки в ДРРП. Соответственно, если человек хочет... Соответственно, человеку могут, чиновник, когда проверяет документы, он может увидеть, что земельный участок, вот он вводит кадастровый номер, да, вот, вот этот кадастровый, это земля недалеко от метро Черниговская, там находится поликлиника, если я не ошибаюсь. И я вот такой умный, красивый, подал документы, говорю, что вот у меня поддельный какой-то акт на землю и тому подобное, подаю это чиновнику через портал ГИА. Чиновник, когда заполняет ведомости про земельный участок, проверяет эту информацию, видит, что земля в территориальной собственности общины города Киева, что нету никаких арендных документов там, или других документов, которые подтверждают, что я имею право на ней строить или как-то ей пользоваться, или же видит, что земля моя, но она, к сожалению, под заставой, и человек не приложил никаких документов, это может быть причиной отказа. Но в услугах СС2 и СС3 нету такого блокирующего фактора, что мы проверяем право собственности на землю, потому что если бы мы это сделали, то госорганы, огромное количество пользователей просто бы ничего не смогли сделать. Потому что, опять-таки, давайте вот конкретный земельный участок. Кадастровый номер, собственность территориальная громада места Киева в особе Киевской Мирской Рады. Это записан вот так собственник. Но, по идее, собственник должен быть, ну, не будет выдан ключ на нотариальную громаду места Киева в особе Киевской Мирской Рады. То есть заказчик никогда не будет совпадать с тем, что внес регистратор в ДРРП в данном конкретном случае. Соответственно, если бы мы заблокировали и сказали, что нет, вам земля не принадлежит, то даже департамент строительства города Киева ничего бы не смог бы с этим сделать, потому что они, ну, судя по записи, не являются собственниками. Ну, условно говоря. Поэтому по СС2 и СС3 было принято решение не блокировать вот такие штуки. Хотя, тем не менее, я знаю, что и по СС1 были обращения, когда люди говорили, что у них земля является
в собственности территориальной общины, там, города, поселка и тому подобное, и портал Дии их отфутболил, потому что, извините, вы не являетесь собственником. Ну, в таком случае можно пойти в бумажном виде и зарегистрировать. Ну, как бы никто не гарантирует, что есть вот такие исключения, как бы, из правил. Да, все понятно, спасибо. А еще можно сразу на земле, если мы будем переходить дальше? Сейчас, как мы с вами обсуждали, когда у нас запрашивают информацию о наличии земельного участка в СС1, оно запрашивает только по ПИП, ну, или по названию юрлица информацию с ДРФП, правильно? Да. То есть, да. Смотрите, проблема в том, что... Да, я сейчас расскажу немножечко. Проблема в том, что портал ДИА и эти ДСБ имеют разные API на получение информации. Если портал ДИА действительно забирает по ИНН, то в данном случае идет запрос по кадастровому номеру. То есть два абсолютно разных метода, соответственно, немножечко разный результат. Если в случае с порталом ДИА, как работает? Портал отправляет запрос в ДРФП, отправляет ИНН или код ядер по организации, получает в ответ массив кадастровых номеров, в котором указан, ну, в котором данный заказчик указан как пользователь, или как человек, который или собственник, или имеет право пользования. Здесь же идет наоборот. Мы запрашиваем по кадастровому номеру и получаем в ответ пользователя. Ну, как бы вот идем от обратного. Почему было сделано именно так? Потому что если бы запрашивали по пользователю, по заказчику именно, то опять-таки у нас мог быть заказчик департамент градостроительства города Киева, и в ответ бы мы получили, что на него там вот этот конкретный земельный участок не зарегистрирован. Поэтому мы в ЕДСБ приняли решение брать именно по кадастровому номеру, для того, чтобы чиновник там в случае чего мог глазами оценить, да, собственно говоря, ему показывается информация, он обрабатывает ее в своем мозге и выдает решение, что да, это принадлежит или нет, не принадлежит. Ну, к сожалению, пока что, ну, вот так. Да, мы, конечно, можем хранить и ИНН, и там, и коды ЕДРПО, и можем, если там есть совпадение, то в теории мы могли бы даже автоматически зарегистрировать, но сейчас мы этого не делаем именно из-за того, что возможно вот такие приколы, что фактический собственник, который был неправильно там или внесен в соответствии с законом Украины, а не с фактическим наименованием, не сможет воспользоваться услугой. И мы сейчас говорим не только там про электронный вид, но и про бумажный. В то же время портал ДИА, он идет из того, что портал ДИА должен гарантировать, что у этого человека действительно есть право собственности. Соответственно, он отправляет конкретный целевой запрос по этому человеку и получает конкретный целевой ответ. Поскольку немножечко разная логика получения, ну, скажем так, внесения данных и получения информации, из-за этого возникают такие коллизии, да, что даже по одному и тому же кадастровому номеру мы можем получить информацию, что да, действительно человек является собственником, но, например, у него старая фамилия, да, там, или еще что-то. Ну, то есть какая-то проверка не прошла, и, соответственно, на портале ДИА человек не получил услугу. У нас были случаи, когда человек говорит, что у меня есть право собственности, меня отфутболивает ДРРП, мы заходили, проверяем кадастровый номер, вбиваем, да, действительно, у человека есть право собственности, причем совпадает ФИО, там ПИП, нету обтяжень, все хорошо. Ну, в таком случае мы делаем таску на Китсофт для того, чтобы они разобрались, почему ДРРП там не вернул или неправильно вернул данные. И почему портал заблокировал, собственно говоря. Сразу же дополнительный вопрос. Я просто видела сегодня у разработчиков, что будівельні додати пошук за паспортними даними в ДРРП та ознаку, що повернулось більше, ніж 10 записів. Теперь будет искать и по паспортным данным, и по кадастровому номеру? Или это вообще не к этому? Скорее всего, имелось в виду, что, ну, не знаю, возможно, это связано с тем, что у некоторых мест РНО КПП может быть серия номер паспорта, это первое. А второе, ну, зная немножечко качество данных ДРРП, там возможны случаи, когда... Мы, кстати, столкнулись с этим со старым реестром ДАБИ, то есть у них очень популярная тема, когда
ИНН РНО КПП не внесен, но при этом серия номера паспорта внесены. И, соответственно, да, не, это не очень неправильный идентификатор, но мы можем найти информацию по серии номера паспорта, которая, да, может быть измениться, может потеряться, но тем не менее. Спасибо, поняла. Да, по поводу больше, чем 10 участков, то, к сожалению, у ребят из Кейтсофта была проблема, что обратился заказчик на SS1, а у него оказалось, собственно, все там больше 100 участков, и, соответственно, портал лег, потому что не смог отработать запрос. Ну, там или DRP лег, или сам портал лег, но суть от этого не меняется. То есть они просто не ожидали, что могут быть люди, у которых там больше 100, больше 1000 изменных участков. Соответственно, у них там было ограничение в 10 участков, и человек не смог выбрать тот, который принадлежит ему. Окей, я думаю, такие случаи у нас будут редко. Надеюсь. Ну, да, я тоже, дай бог, чтобы их было больше, пускай у людей много будет, но тем не менее. Коллеги, если остались какие-то вопросы, самое время их задавать. Потому что я понимаю, что очень много информации. Мне вроде бы понятно. Ну, в принципі, зрозуміло. Ми говорили про статус будпаспорта Чернетка. Якщо будівельний паспорт має такий статус, відповідно, ми рекомендуємо звернутися відразу до реєстратора? Так, це значить, що даний стройпаспорт не був внесен. То есть его начали набивать, потом что-то отвлекло, и они просто или забыли там, или специально не закрыли. Угу. И еще таке питання. А де ми можемо переглянути саме усіх замовників будівництва? Вони лише будуть вказувати заяві, чи це тягнеться саме з реєстру? Замовники будівництва ви увидите в заяві. Они во всех типах документах, независимо от того, это SS2 или это SS1, они автоматически проставляются в соответствующий раздел карточки документов. Ну вот в данном случае первый попавшийся документ. Сейчас мы его прогрузим. Я заранее у вас прошу прощения за то, как работает ЕДСБ на боевой версии. Ну вот, то есть коммунальная корпорация Киев-Автодор, один заказчик. Если заказчик будет несколько, то они, тут будет несколько строчек и, соответственно, точнее не строчек, а блоков. Они добавляются блоками. Угу. Разумела. Проверить, естественно, вы можете. Смотрите, когда новый документ или когда запрос на изменение данных, самым-самым первым файлом всегда будет заява про принятие, заява, ну или про принятие там в эксплуатацию, або выдачи дозвола, або внесение змін. И вы можете увидеть тот документ, который пришел непосредственно с портала ДИЯ. Или не сможете увидеть, если оно зависнет. Ну, в данном случае мне удалось его скачать. Он даже пошел его грузить. Но, наверное, скачанный документ будет быстрее подходить. То есть вы можете увидеть, что вот замовники коммунальная корпорация Киев-Автодор. Все, больше заказчиков нет. Если их будет несколько, вы увидите это как в карточке документа, так и непосредственно в заяве. Угу. Розуміло. Я так розумію, вся інформація, яка тут, ми користувачу не можемо дублювати, лише, наприклад, там висилати скріншоти. Ми можемо лише там прописувати, що ось у вас в вашому будпаспорті там статус Чернетка, зверніться туди. А саме надсилати скріншоти, то ми не маємо права. Наверное, нет. Но, честно говоря, не знаю. То есть вот этот вопрос, он больше в юридической плоскости лежит. Это его можно задать, наверное, Александру, который, к сожалению, сегодня не с нами, но, тем не менее, ему можно записать, и я думаю, что он сможет вам ответить. Но информацию о том, о статусе работы, я думаю, вы можете абсолютно спокойно передавать, потому что, опять-таки, в том же законе про градостроительную деятельность ЕДСБ сказано, что человек имеет право знать о статусе рассмотрения его. Угу. И, например, если земельный участок зарегистрирован за другим юрлицом, а
пытается подать заявку, там, не знаю, от физика или еще от кого-то, когда мы видим в ДРП, что он не является собственником, мы ему просто об этом пишем, что он не собственник, но не, мы не можем ему уточнить, кто в ДРП отображается как собственник. Конечно, конечно, конечно. Это, конечно. Вот то это есть мы можем ему сказать, что да, ну, то есть... Понятное дело, что мы не можем ему сказать, кто является собственником, потому что мы знаем, что этот человек, с которым мы общаемся, точно не собственник. Соответственно, ну, как бы, возможно, не собственник. Поэтому сообщать ему информацию, это передача информации третьим лицам, наверное, нет. То есть мы можем сказать ему, что причина там отказа или причина невозможности получения услуги заключается в том, что не подтверждены права пользование на земельный участок. Для уточнения вопросов, которые касаются права пользования, обратитесь, пожалуйста, или в ЦНАП, для того, чтобы они обратились именно к регистраторам Минюста. Но если есть там срочность или желание, любой нотариус имеет доступ к ДРРП, они могут прийти к нотариусу, сделать запрос в реестр. Более того, есть сервис онлайн-будинок юстиции, там за 30 гривен, если я не ошибаюсь, можно прямо в электронном виде получить выписку о том, кто является собственником, есть ли там ограничения и тому подобное. Ну, то есть мы просто экономим 30 гривен в данном случае для себя. Зрозуміло. Ну, у мене питань більше, в принципі, немає. Можливо, ще в когось є. Я думаю, вопросы у вас будут, и вопросов будет еще достаточно много, ну, как бы, чтобы понятно. Я очень надеюсь, что разработчики в ближайшее время таки сделают вам отдельный ARM для того, чтобы вы там без страха что-то внести или что-то испортить, заходили в документы, но тем не менее. Значит, итого, мы с вами посмотрели документы. Вы, в принципе, увидели, где их искать, как смотреть, что вы можете увидеть. В принципе, увидеть вы можете практически все. Вы можете сравнить данные по документам, которые пришли с портала DA, которые пришли с портала DA, которые перенеслись в карточку документа, потому что, опять-таки, там, по тем же уведомлениям SS1. Бывают иногда вопросы по поводу того, что, например, я писал в карточке местоположение одно в заявке, а у меня в реестре строительной деятельности абсолютно другое. То есть, такие моменты тоже можно проверить. Единственное, опять-таки, у нас по услугам, которые SS1, передача файлов была настроена где-то с середины января, если я не ошибаюсь. То есть до середины января файлы могут отсутствовать, и, соответственно, проверить там будет сложно. После где-то середины января, там по многочисленным просьбам, мы попросили китцов добавить передачу файлов и на документы SS1, то есть изначально это было только на SS2. Сейчас работает и там, поэтому теоретически там те документы, которые будут отправляться сейчас и по которым могут возникать вопросы, то есть вам же, скорее всего, заказчики пишут, когда там у них в ближайшее время, скажем так, произошли какие-то проблемы. Вы сможете проверить, ну, сверить данные, что да, там, правильно, неправильно перенеслось и тому подобное. Опять-таки, там бывают случаи, что на бланке документа указан один орган, в реальности другой. Да, кстати, по этому поводу есть еще интересный момент. Он касается запытов на замену данных. То есть, когда у нас идет заява на замену данных, в некоторых случаях она может уйти не на тот орган, который изначально выдавал документ. Например, в 2018 году я получил дозвел на початок будивальных орбит, мне его зарегистрировало центральное ДАБИ, потому что класс впоследствии был SS2 и выдавало там центральное ДАБИ. Мой объект находится в городе Одесса, и Одесса в 2019 году получает право на рассмотрение документов SS2. Соответственно, когда я напишу заявление на изменение данных, оно будет отправлено не на ДАБИ центральный, оно будет отправлено на Одесский городской совет.
Для того, чтобы там не вносить каких-то суперпутанец и для того, чтобы органы понимали, в чем разница, есть разделение. Орган, що видав документ, и орган, якому були адресовані останні зміни. Это сделано на тот случай, если местный орган самоуправления получил полномочия или наоборот их лишился. То есть раньше выдавали, они сейчас выдают центральное ДАБе. Чтобы была видна разница, что раньше орган был один, а сейчас исходный документ был выдан одним органом, но решение по нему сейчас будет принимать другой. Как возможные случаи, то есть первый возможный случай, это когда орган получил полномочия, второй случай, когда идет изменение класса последствий. Например, у нас был дозвел про початок будивельных храпит, который изначально выдавала Одесса. Я потом внес изменения в проектную документацию, прошел экспертизу, и по результатам экспертизы у меня класс последствий поднялся до СС-3. СС-3 может рассматривать только центральные ДАБе. Соответственно, такая заявка уйдет уже не на Одесскую область, не на Одесское управление, оно уйдет именно на ДАБе центральную. То есть может отличаться орган, что выдав документ, орган, якому было адресовано останні зміни. Это опять-таки там у нас сегодня с Павлом был от заказчика вопрос, что вот мне выдавало разрешение центральное ДАБе, а сейчас я подал изменения, и меня направило в Броварской городской совет. Почему? Ответ, потому что Броварской городской совет имеет на это полномочия, он их получил, и, соответственно, именно они по территориальному принципу рассматривают документы, которые приходят от заказчиков. Это, наверное, последний момент, который вот я так вспомнил на текущий момент. Коллеги, еще вопросы есть? Мене немає. Добрый день, здравствуйте. У меня есть вопрос. Я зашла под своим ключом в систему и открыла там попавшийся дозвольный документ. И тут такая информация, что информация про входной документ потребует заполнения. Потом ведомость про сертификат потребует заполнения. Оплата сертификата потребует заполнения. Что эта информация дает нам? Прошу вас, вас не слышно. Можете повторить? Полностью все повторить. Я услышал увидела, что не заполнено ведомости там про входящий номер. Да, просто что делать с вот этой информацией, то, что ведомости про сертификат потребует заполнения, потом оплата сертификата потребует заполнения, то есть... Вам это нужно пользователям говорить о том, что почему они не могут получить услугу, что нужно обратиться и оплатить сертификат. Давайте по поводу оплаты сертификата и про заполненности документов. Значит, по поводу оплаты сертификата. Если человек получил решение о принятии, о выдаче ему сертификата, он обязан заплатить за выдачу такого документа, госпошлину, и направить квитанцию в ДАБе. После того, как ДАБе получает эту квитанцию, ДАБе должно внести в сертификат отметку о том, что сертификат оплачен, то есть они вносят реквизиты квитанции и сканкопию этой квитанции. Ну, в большинстве случаев вносят именно сканкопию. Для каких документов это актуально? Это актуально для документов в статусе «зарегистрировано». То есть только документы, которые в статусе зарегистрированы, они должны иметь, ну, по-хорошему, должны иметь оплату сертификата. Если заказчик обращается на поддержку ДИИ с тем, что я получил сертификат и не могу сейчас зарегистрировать право собственности, это значит, что у него не внесена информация про оплату. То есть ему нужно просто банально или заплатить и отправить квитанцию, или же уточнять у ДАБИК, почему они не внесли. То есть мы не можем отслеживать здесь информацию о том, была оплата, не была оплата, ну, на текущий момент, пока услуга, пока не прикручен модуль оплаты. По поводу всего остального. Если ДАБИ отказывает в
регистрации документа, они заполняют ведомости про заказчиков, это обязательный блок, они заполняют ведомости про объект, они заполняют ведомости про месторасположение, это тоже обязательный блок. И если эти блоки заполнены, это достаточно для того, чтобы они выдали отказ. В случае, если же идет успешная регистрация, то по-хорошему, опять-таки, обязательные блоки – это заказчик, объект, местоположение и земля, если я не ошибаюсь. То есть без заполнения этих блоков они не смогут зарегистрировать документ. Все остальные опциональные. На это есть технические причины, потому что документы могут переноситься из старого реестра. В старом реестре может не хватать части информации, поэтому они заполняют только основные блоки, которые относятся к их компетенции. Это именно ведомости про объект, ведомости про землю, ведомости про заказчика и ведомости про адрес. Вот эти четыре основные блока. Остальные блоки они могут не заполнять по той причине, что у них нет информации. То есть это, опять-таки, у нас сейчас законодательная проблема. Она будет решаться тем, что все заявки на изменение данных будут содержать полную информацию по объекту. Что даже в том случае, если вносятся изменения в документы старого реестра, в котором может отсутствовать информация, она попадала хотя бы со слов заказчика в реестр. То есть мы это будем решать на уровне законодательства. На текущий момент мы не можем обязать сотрудника ДАБИ внести информацию, например, про проектную организацию в случае там, изменений в авторский надзор там, или изменения в заказчика, банально потому, что у них может не быть этой информации. Это связано с распределением территориальных особенностей и тому подобное. Во всех документах, которые создаются в ЕДСБ, есть четыре обязательных блока. Это ведомости про заказчика, ведомости про объект, ведомости про месторасположение и ведомости про земельных участков. На текущий момент вот эти блоки, они обязательны, без них ДАБИ не, ну или любой другой орган фактически не смогут зарегистрировать документ. Поэтому если заказчик обращается с тем, что, например, регистратор в том же ДРРП отказывает ему в регистрации из-за того, что отсутствуют данные, он должен сообщать об этом в орган ДБК, и они между собой должны решать, каким образом они будут вносить эту информацию. В большинстве случаев это решается, опять-таки, даже через портал ДИА, если мы говорим о документах SS2 и SS3, выправление техничной помылки и путем подачи через додатки до заявы всех документов, которые необходимы регистратору ДАБИ для принятия решения. Ну, к сожалению, сейчас есть такая проблема, но вот единственный способ – это коммуникация между ДАБИ и заказчиком с целью того, чтобы ДАБИ правильно внесло все эти ведомости в силу там, технических причин, потому что у них может не быть информации. Это, да, я знаю, что это звучит очень странно. Орган госархстройконтроля, который вообще дупле не открывает, что происходит внутри реестра, но тем не менее вот такая ситуация сложилась, и исправить ее можно только внесением изменений. А можете нам прописати ось про сертифікат трошки детальніше, бо ну, чи десь нам записати це, бо це доволі якось складно. Щоб... Ну, на самом деле, опять-таки, все очень просто. То есть, если человек получает успешное решение по сертификату, он должен оплатить госпошлину, соответствующую за выдачу этого документа, и отправить квитанцию в ДАБИ. ДАБИ после получения квитанции обязана внести оплату в реестр. То есть они должны проставить отметку о том, что сертификат оплачен. После того, как ДАБИ проставляет эту отметку, документ становится доступным для загрузки в ДРРП. У нас двухстороннее взаимодействие. Мы из ДРРП получаем информацию о праве собственности. Они от нас получают информацию о том, какие документы были зарегистрированы человеком. То есть до тех пор, пока регистратор ДРРП не увидит в реестре у себя ведомости о том, что есть такой документ в ЕДСБ, вы можете приходить с бумажной копией, с любой копией, он не зарегистрирует вам право собственности.
То есть это одно из условий. И, соответственно, а сертификат у них отобразится только после того, как на нем проявится оплата. До этого момента такой документ будет в статусе не найден. Поэтому заказчики, они как бы обязаны оплатить, обязаны внести информацию в ДРРП, если они хотят получить право пользования, право собственности, точнее, на объект строительства. Угу. Так зрозуміло. Дякую. Павло, и тебе есть что добавить? Да, Коль, спасибо за проведенный тренинг. Коллеги, по всем вопросам, которые у вас могут возникнуть касательно этого тренинга и по нашим текущим вопросам, мы продолжаем взаимодействовать в наших чатах и табличке. И также добавлю, что вскоре появится линк на данный тренинг, и прошу вас пошерить его своим коллегам, которые занимаются поддержкой строительных услуг. Спасибо всем. Добрый, дякую. Николай, можно добавлю? Может, мы скинем просто ссылку, как вы мне отправили на черновик, где можно проверять информацию о земельном участке? Или если несколько человек в черновик зайдет, ЕДСБ не поймет это? Нет, она поймет, там все будет с этим нормально. Как бы главное условие, давайте я еще раз открою черновик. Чтобы не все... сохранять, это я поняла. Но я лучше продублирую, то есть да, мы, да. Вы получите ссылку, которая будет выглядеть после открытия приблизительно вот так. Не приблизительно, а будет выглядеть точно так же. Соответственно, здесь сверху есть две кнопочки «Сохранить» и «Отменить», поэтому, пожалуйста, ими не пользуйтесь, просто вот внесли кадастровый номер, потом ссылочку обновили, страницу, оно все спросило. Ну, если нужно несколько добавить. Опять-таки, информация получается в первом блоке из ДЗК, во втором блоке из ДРРП. Ну, то есть разница, я думаю, можно открутить, посмотреть, что в чем разница. Вот эту ссылку, я не знаю, я ее могу прямо сейчас сбросить в чат, или как, Ира, мне вам в личку сбросить, чтобы вы уже там распространяли, или можем в чат прямо бросить. Кидайте в чат, я ее себе сохраню, и ее, наверное, просто добавим в эти скрипты. Которые, ну, прям проверка, там, не знаю, информации про земельную делянку, и вот ссылочка сразу же. И капслоком написать, не нажимать БРФТ. Я думаю, вот и все. Да, я отправил ссылочку в чат. Да, поэтому проверяйте, пользуйтесь, если там, не дай бог, ну, как бы, если у вас получилось на тестовой, по идее, оно должно работать и на боевой, но тем не менее, если окажется, что ссылка не работает, вы мне, пожалуйста, скажите, мы там будем решать. И я опять-таки прошу прощения там за этот костыль. Мы надеемся, что в ближайшее время появится отдельный арт поддержки, в котором будет, ну, вот этот интерфейс, скажем так, не из черновика, а просто из реестра. Окей, все понятно. И можно я зашерю экран? Я сейчас покажу, что я готовлю для команды поддержки. Может, вам будет интересно? Я пытаюсь для вас сделать. Вот, я уже шерю экран. Я поняла, что инструкции, которые я пишу, они слишком сложные для понимания. Поэтому я во всех инструкциях, где мы должны пользоваться информацией с ЕДСБ, буду делать вот такие схемки, по которым вы будете прямо идти, и там будет напоминание о том, что нужно перейти в ДРРП и посмотреть информацию в таком-то месте. Если у меня даже хватит силы и терпения, я поделаю скрины и повыделяю эти места, чтобы вообще было намного вам проще с этим всем. И плюс будет отдельно как база знаний, это все, что просто информация, которую вы должны знать, которые вы сможете, ну, ознакомливаться. И здесь будут прям ссылки на пункт базы знаний и что такое ветсутня земельная делянка. Это все, что я хотела добавить. Добре, дякую.
Спасибо, выглядит очень понятно. Тогда спасибо, коллеги. Да, большое спасибо за ваше время. Мы, как только появится ссылка на запись данного тренинга, мы ее вам отправим. Ну, потому что Zoom там нужно некоторое время на обработку в обычном хранилище. Спасибо вам большое за ваше время. Да, очень все толково пояснили. Да, спасибо. Все, тогда всем хорошего дня. Взаимно, всего доброго. До свидания.